А вночі ворог завдав ударів по Харківщині ракетами С-300. Цілив по околиці Чугуєва. У місті пошкоджено освітній заклад та декілька приватних будинків. Ворог загалом випустив по місту близько 10 ракет. І всіх їх ще навіть не знайшли. Шукають у лісосмугах та полях. Вони можуть встановити небезпеку. Докладніше у матеріалі Світлани Шекери. Страшний удар мешканці Чугуєва почули опівночі. Взрив сильніший, гарь накрав на полу, лежала, ну, испугалась сильно. Ну, слава Богу, все живі. Муж і син. Таке було, що страшно діло. Дом підскочив, щоб я говорю, ні окон, це взрив такий сильніший був, що я вам передати не можу. Дуже, ну, от. Буквально 10 метрів, якщо б це саме, у нас би там би не було, не залишилися, як говориться, живі. У будинку жінки повибивало всі вікна. Її сина розповідає, від уламків, які летіли звідусіль, врятував вірний пес. Канікорса. От він, ну, настільки любить його. От. І от це вже не перший раз при взривах він ложиться на нього. Собака ложиться на сина, от як закриває, як прикриває його. Можна навіть так сказати, що накрила його від осколків. Стекла. А так би, мабуть, посікло би, тому що, ну, стекол дуже багато, з 4 окон. Сусіду пані Наталі пощастило менше. Величезна вирва від ракети прямо біля його будинку. У ньому лишилися хіба тільки стіни. Ані вікон, ані дверей. Люди допомагають накрити посічений дах плівкою, щоб не залило дощем. Потолок там тріщини такі. Ну, хоча б сьогодні кришу зробити. Да. Хоча б сьогодні кришу зробити. А вже завтра будемо далі вікна заліплювати. Вибуховою хвилею повибивало вікна в усіх сусідніх будинках. Уламками ракети посікло й сусідню будівлю навчального закладу. Пошкоджений освітній заклад, освітній простір, де, ну, тобто громада надавала в тому числі послуги для внутрішньопереміщених осіб, для дітей. Значить, зараз оперативно вживаємо заходів щодо ліквідації цих наслідків. Інші ще шукаємо, це і відкрита місцевість, і лісопосадки тощо. Тому, але наразі жертв щодо цих там прильотів немає. Загалом по Чугуєву росіяни випустили від 7 до 10 ракет С-300. І місце падіння частини з них ще шукають, бо вони можуть бути небезпечними. З Харківщини Світлана Шекера, Олександр Яновський, подробиці, телеканал Інтер, марафон «Єдині новини».